Вітаю. Як вам такі новини? Антиукраїнські акції ширяться не тільки в Європі, а й в Польщі. Польські фермери, які розпочали такий загальний страйк 9 лютого, починають радикалізуватись. У пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ протестувальники розтращили просто українські фури з зерном та висипали його на дорогу. А в місті Врослав фермери підпалили фаєри та петарди та закидали офіс Європейської комісії яйцями, вигукуючи антиукраїнські гасла. Зазначається, що зараз фермери протестують по всій Європі, виступаючи проти обмежень, які були накладені на них заходами Європейського Союзу щодо боротьби із зміною клімату, а також проти зростання витрат і так званою нечесною конкуренцією із-за кордону, зокрема з України. У Польщі акцію протесту оголосила фермерська профспілка «Солідарність», а їхнім головним ворогом стали українці. Сьогодні вони розпочали блокаду вже 6-го пункту пропуску Корчкова-Краковець на польсько-українському кордоні. Протестувальники обіцяють до кінця лютого блокувати дороги і автомагістралі в окремих воєводствах. Основна претензія польських фермерів адресована Києву. Вони підтримують колег із інших країн і виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу, низки екологічних і кліматичних вимог. Проте їхня головна вимога – це заборона імпорту сільськогосподарської продукції з України. В четвер польські фермери організували масштабну акцію у Вроцлаві, стягнувши туди 300 тракторів і перекрили рух у центрі міста. Мітинги висловлювали обурення тим, що, на їхню думку, надходження продукції з України не контролюється і не відповідає нормам ЄС. Що, на їхню думку, ще більше підсилює недобросовісну конкуренцію з боку агрохолдингів України. Фермери закликали прем'єр-міністра Дональда Туска негайно закрити польський кордон з Україною, доки не буде можливо контролювати всі товари, що надходять до Польщі з України. Протестувальники також висунули питання щодо токсичності та нижчої якості харчових продуктів з України. Під час протесту фермери поставили тюки сіна біля дверей будівлі Єврокомісії та наклеїли на них дошки з вимогами. Проте ситуація вийшла з-під контролю, коли протестувальники запалили фаєри та петарди, закидали офіс Європейської комісії яйцями, а також підпалили велике багаття перед адміністрацією обласної влади. Учасники протесту махали польськими прапорами та вигукували антиукраїнські гасла. Поліція втрутилась в ситуацію та розігнала фермерів. Міністерство закордонних справ України вважає антиукраїнські такі акції в Польщі неприйнятними та заявило про неприпустимість блокування кордону та інші радикальні прояви. Речник МЗС Олег Ніколенко зазначив, що ці акції завдають чисельних збитків українській економіці та порушують принципи українсько-польської солідарності. Він наголосив, що Україна глибоко вдячна польській владі та громадянам за підтримку під час вторгнення Росії, але закликав до конструктивного підходу у вирішенні питань торгівлі та транзиту зернових. Міністерство очікує, що польська влада дотримуватиметься ефективних заходів для запобігання протиправним діям проти українських вантажів і належно відреагує на риторику, що завдає шкоди двостороннім відносинам. А ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Багато з нас були в Польщі, вони наші сусіди. Як вам така поведінка? В мене все. До зустрічі.